Добрий день, новини від Галини на телеканалі Сіріус. А розкажу вам їх я, Крістіна Третяк. Чого ми так назвали програму? Вічне питання. Ну, чого-чого, бо так звати мою ліпшу цімбурку, мою тютку і тющу нашого оператора. В окупованому Донецьку провели конкурс красоти «Міс Донбас». Кілька ящиків паленьків упили члени журі, щоб розпозирити в дівках красоту. Буйки під ялечками. Діди Морози з Дерибасівської проти клоуну із Верховної Ради. Бензин і солярка подешевіли. Вам це не причуло. Президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер шмериться документами і куйовдить волосся жонам. І то все він робить не дома, як ви собі могли подумати, а просто на роботі. В інтернеті після одного дуже серйозного заходу появилася відеозапис, де видна дивна поведінка Юнкера. У нас тут відео теж є. Пострижися вже, ти. Ну, чеснок не мусила з'їсти. Йди вудти. Що за сміття ми тут поклали? 15 грудня у Софії Київській провели об'єднавчий собор, на якому вибрали предстоятеля Української церкви. У фейсбуках люди нараз почали думати, боже, на кого ж він похожий, когось він нагадує. Може, Бреда Піта? Ні. Може, Антоніо Бандераса? А то теж не похожий. Точно, на того чорнявого хлопчика з «Гри престолу». Як пишуть люди у фейсбуках, предстоятель дуже похожий на Сема Тарлі. Молодий, симпатичний, а головной – знає, як боротися із моцкальськими білими ходаками. А в Росії висміяли підпольну діяльність машин скорої помочі. Виявилося, що в Москві вже дуже давно робить сервіс, який дозволяє на скорої помочі провестися, як на таксі. Це скорая помощь? Ні, мій генерал, це таксі. Суми за такий сервіс немалі, зато скоро, без пробок і по-депутатськи з мигалками. В окупованому Донецьку пройшов конкурс красоти, ну, який то можна назвати красотою, «Міс Донбас 2018». Перемогла в ньому дівчина із української Авдіївки. Вау! О, господи, заберте туди з екрану, дітися напудять! Я зараз сам напудрю. Ну, як повідомляють організатори, на конкурс потратили 100 тисяч російських рублів і 6 ящиків паленьки. Треба було журі випити, щоб розпозирили красоту в дівках. У Києві 10 голих людей бігали по Бутьові. То не пожаростріпці з клубові і не пенсіонери, які заплатили за газ. За офіційною версією, то хлопці, які роблять у рекламному агентстві. Вони поспорили з конкурентами, хто більше контракту укладе з клієнтами. Як видите, програли. Но є іще одна версія, про яку ніхто не хоче говорити і споминати. Розкажіть, будьте добрі, яка настояща причина того, що ви бігали голим по Києву? Та я прийшов в клуб, темнося там, то все, познайомився з малою, привів їм до її домів, до себе, ну, а там, як розумієте, все було. Ну, все, швидко вже можете подумати, все було. І я рано ся просипаю і вижу, повертаюся, коло мене лежить міс Донбас. Та я так тікав, та такої ся ганьби набрати на всю фамілію. А то та? Йо, я не хочу то відяти, на що ви мені, я такий стрес пережив, вже дзвоню психологу. Нелем голих хлопу відділи на київських путях. У Солом'янському районі замітили Кевіна Маккалістера із усіма любимого фільму «Єден дома». Ви знаєте, що в нашій програмі, возможно, все. І ми отримали фото із майбутнього. Знаємо, як Кевін буде виглядати після 20 років життя в Україні. Ціни на бензин рекордно впали. Вам все то не причуло. А того тижня деякі заправки знизили вартість бензину на 1 гривню, а диспалива на 50 копійок. У зв'язку із тим, даже власники електромобілю Тесла рішилися заправляти солярку. Кожна людина має знайти своє місто під сонцем. А кожний Дід Мороз – своє місто під яличку. В Одесі на Дерибасовської два Діди Морози не поділили яличку, ну але рішили проблему культурно і спокійно. Ха-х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 а
Повірте, ото ще культурно і спокійно. Бо Верховної Раді, до слова, теж під яличками побилися. Правда, не Діда Мороза, а клоуна. Паця в дворові. Мешканці Рівного мавуть нову домашню тваринку у дворові многоетажки. Там на площадці розгулює настоящий паця. Машка. Чекайте, мені треба подзвонити, секунду. Алло, Марю? Марю, пацяся знайшло твой. Та то то, що втікло тебе місяць тому. То то, що знаєш, ді мене давала, ну. Та точно то. Скинь мені фотку на вайбер, я увиджу. Все, я тепер дзвоню. Скидаю фотку. Чекаву, давай. Майже по цілому Закарпаттю вже встановили ялички на головних площах міст. На Миколая святкові вогні запалили на Варузькій яличці. А в Сваляві, коли люди увіділи своє новорічне дерево, то захотіли запалити не святкові вогні на ньому, а саме дерево. Ну а наша кореспондентка Галя ялички не палить. Вона зайнята намного важнішими справами. Добрий день, Галя, в ефірі! Низька, ми попробуємо дати відповідь на дуже важне питання, яке, я упевнена, не раз вас хвилювало на ніч. Кулько ігол на одній яличці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, сімнадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три. 3065, 3066, 3067. Дуся, людей попрошу ліпше. Перебачте, Кулько ігол має ту яличці. Привіт. Ігол, ігол, на ту яличці, Кулько. Пойми порахуємо. Пойми порахуємо. It's a very great place. I'm very fond. Ага, ви з Варшава, ай? Ні, не з Варшава. О, то я думав, з Буштина. От там так, якось такий акцент, такий, знаєте. Ага, буштинський акцент, ні? Дуже добре, те. Дякую. Узрода. Много. Ну, Кулько, то много. Ну, приблизно. То я знаю, много. Ну, Кулько, тисяч. Мільйонів, може. Ну, може, мільйон. Ні. Я знаю, 5 мільйонів можу зістати. Трильйон. Тоді, дивіться. Яличці, яличці. Наповнюся на всі? Ну. На таку велику. Багато. На смерець. 87, може. Чого? Штук. 87? Ні, багато тисяч. Скільки на йолці? Скільки на йолці цих віточок? Іголок, іголок. Іголок? А, іголок? Так, ігол, ігол. А, ігол? Ні, не знаю, точно не знаю. Багато, дуже багато. Чуєш, що це на мене антидюки так позирають? А Бог його знає. А приблизно? Ну, Кулько, тисячок. Тись дві. А, добрий день. А повіть нам, будьте добрі, Кулько, ігол на ту яличці. Не шатуєте, не переживайте. Так, пак дас... 28 тисяч, 44. То ви вчора рахували, ай, бо я виділа цілу ніч, хто стояв і рахував. Я зрано йшов на роботу. Ага. Я пак йшов знову на роботу. І так думаю, а ну, вчора це світило, ні? Ну. Так подумаю, так, дай порахую. Ну. Ага. Може воно буде світити, не буде світити. Угу. Або, але зелено, ні? Так, я зелено. Ну. Так подесь так було. Добре, то ви так шатували на роботу, ай, же сте стояли і рахували ігли на яличці. Я дуже жартую на роботу, чесне слово. Добрий день, а ви знаєте, що то вже треба платити, щоб це сфоткати, коли я лежу? А, ну да, так. Я вам кажу, на гірлянди збирають. Міська рада видала указ, що треба збирати на гірлянду по 10 гривень, кожен, хтось фоткати. Так, обов'язково, звісно. Ладно, бо збирають на гірлянду, кажуть, не є за чим за електрику платити. Збирають по 10 гривень, скажуть, хто селфі робить. А що доставало? Я збирала, я збирала. По 10 доларів. У вас скільки за заробітку прийшли? Богдана, з Закарпаття. Дякую. Все, давай, на, зроби мені фотки, коли ялички. В інстаграмі треба Дашу викласти, давай. Чиновнику, який недавно збив в Ужгороді стовп на Петефі, вручили подяку прем'єр-міністра України. Ви зробили велике діло для нашої держави. Ви збили стовп і вказали, що в той країні не є нич невозможного. Продовжуйте своє діло, сідайте у свій білий джип і збивайте далі.
Лим тепер рекламні щити, ай, бо їх дуже много у Баруші. То вам, от прем'єр-міністра того. Несеренчливий злодій в Ужгороді. Чоловік заліз до людського двора, а коли втікав, завадився за плут. До нього вийшов хазяїн хижі, довгося сміяв, але все-таки визвав поліцію. Аваков набрався ганьби у Твіттері. Міністр написав всього 3 слова, но всі вже поняли. У нього ся вселив Азаров. Збірна України із пентболу провела тренування в Ужгороді. Спортсмени кажуть, що їм намного легше попадати в ціль, коли там лиця політику. На хокейному турнірі у Норвегії гімн Білорусі замінили пісню «Косив'язь конюшину». Лукашенко вже думає, що включати хлопцям, коли вони будуть грати у Мінську. НАЗК нагадав чиновникам, які подарки не можеш приймати від Миколая. Но НАЗК не врахував закарпатських чиновнику, до яких ходить не Лим Миколай, а ще й Єйзушко. А в Ужгороді злодій розбив вітрину магазину і вкрав всього одну пару фірмових топанок. Ну і знаєте, буде дуже обідно, кіто не його розмір. То у Шипки новини на низь. Галя буде в ефірі на другу неділю, 30 грудня. Хоч, звісно, не начне новий рік празнувати на день скорше.